Вітаю вас, друзі. Це Олександр Лащенко і програма «Ваша свобода». Смертні гріхи, в яких мене звинувачують, зводяться до справи Супрун, мається на увазі ВО міністра охорони здоров'я України. Про це заявив сьогодні не без іронії керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. Після допиту, власне, в прокуратурі ГПУ і Національне антикорупційне бюро інкримінують йому тиск на свідка та розголошення даних досудового розслідування. Холодницький клопотатиме про відсторонення від посади на час розслідування щодо нього. За словами Холодницького, це треба для об'єктивності і уникнення втручання роботи чи то комісії, чи то підлеглих прокурорів. При цьому керівник САП запевнив, що звільнення не боїться. Днями стало відомо, що кабінет Холодницького прослуховували. За словами голови САП, жучок заклали в акваріумі. Бачите ці кадри. Раніше генпрокурор Юрій Луценко заявив, що вимагатиме зняття з посади керівника САП. Генпрокурор звинуватив Холодницького у дисциплінарних порушеннях, які виявило нібито спільне розслідування ГПУ і НАБУ. Луценко звернувся з відповідним поданням до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Голова ж НАБУ Артем Ситник в інтерв'ю «Дзеркало тижня» стверджував, цитую, «Ризик збереження Холодницького на посаді перевищує всі інші. Ситник звинуватив очільника САП у нібито зливі інформації, тиску на посадових осіб та суд, а також підбурювання свідка, додачі неправдивих свідчень». Отже, скандал навколо Холодницького. Хто взагалі дискредитує зараз, і не лише зараз, антикорупційні органи України? Про це поговоримо у прямому ефірі з членом парламентського комітету з протидії корупції, позафракційним народним депутатом Юрієм Дерев'янком. Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю вас. До нашої розмови також має долучитися. Сподіваємося, він все-таки, незважаючи на затори в центрі Києва, прибуде до студії депутат від пропрезидентського блоку Петра Порошенка Олексій Мушак. Ну, а спершу коментар, власне, героя нашої програми, хоча не лише він є в центрі уваги розмови, Назара Холодницького після, власне, допиту в Генпрокуратурі. Відбулася спроба провести слідчу дію відібрання зразків голосу, але те, що я повторив при заході, я повторяю зараз. Я вважаю, що є неупереджене ставлення, оскільки керівник департаменту є субфігурантом фактичним у трьох провадженнях САП і НАБУ. Тому мені не доводиться розраховувати на об'єктивне слідство, тому я чекаю рішення по зміні слідчих і прокурорів департаменту, власне, який розслідує це провадження. Я розумію, який департамент розслідує це провадження. Я розумію, які відносини були в САП, НАБУ і з тим департаментом. В САП по прошествії 2 років свою принципову позицію тримає, НАБУ, я так розумію, вже ні. І у них нова антикорупційна коаліція намальовується. Да? Ну, тому я, напевно, в такій коаліції я зайвий. І доки не буде вирішено це питання, я не бачу сенсу працювати і давати будь-які покази людям, які, на мою думку, настроєні на наперед необ'єктивне рішення. Ну, така ситуація. Пане Юрію, звісно, ми не слідчі, не прокурори, не адвокати і тим більше не судді. Але все-таки політична оцінка цього конфлікту вже чергового. Причому, що цікаво, наскільки можна розуміти, цього разу не, скажімо так, Юрій Луценко проти НАБУ і САП разом, НАБУ і САП. А от окремо, нібито НАБУ і ГПУ з одного боку, а САП з іншого. Знаєте, ви дуже хороше питання на початку програми задали, таке риторичне. Хто сьогодні зацікавлений в дискредитації антикорупційних органів? Це, власне, перепрошую, ще раз перебуває, це наша тема програми, а не стільки скандал навколо Назара Холодницького при всій важливості посади керівника САП. Так от, ситуація така сьогодні в країні, що бажаючих дискредитовувати антикорупційні органи дуже багато. І що найгірше і найнебезпечніше для країни, що ці бажаючі сидять на дуже високих посадах в адміністрації президента. Сам президент також цьому зацікавлений, на превеликий жаль. І навіть генпрокурор цьому зацікавлений. Чому? Тому що ми створили нові органи НАБУ і САП, які мали працювати і незалежно від президента. І, звісно, ні оточенню, ні президенту це не подобалось. І коли ми зараз розглядаємо питання цього скандалу, який зараз виник, так званого начебто конфлікту між НАБУ і САП, то швидше це не конфлікт між структурами, швидше це конфлікт світоглядний між людьми, які сьогодні очолюють ці всі органи. Я маю на увазі світогляд одного керівника НАБУ і, можливо, світогляд іншого керівника САПу, от, стали причиною цього конфлікту. Ми, як профільний комітет, заслуховуємо закриті звіти
цих правоохоронних органів на своїх закритих засіданнях, де немає камер, де немає журналістів, де ми можемо, ну, практично досить відверто позадавати запитання. Я перепрошую, пане Юрію, ніхто не може виключати відсутності під час ваших закритих засідань парламентського комітету з питань протидії корупції жучків. Ну, про це ми поговоримо далі. Так, це окрема тема, але я говорю до чого? До того, що ми задаємо дуже незручні запитання і одному керівнику, і другому стосовно тих чи інших відомих резонансних справ, розслідувань і таке інше. І, ну, дійсно, протягом тривалого періоду часу часто ми чули від пана Ситника, що є певні проблеми з САПом. Які проблеми якраз полягали в гальмуванні, в якихось таких речах, які він не хотів ще тоді говорити. Зараз там стало більш зрозуміло, в чому суть цих проблем. І зараз я розумію так, що коли Ситник наважився на те, що якісь певні його там підозри чи якісь інші речі були, бо зараз вже перетворилися в певні факти, от, і наважився на те, щоб відкрито, публічно про це говорити, це говорить про те, що у цієї людини є певний зрозумілий світогляд. Світогляд, який не передбачає можливість покривати якісь злочини чи вдавати про якусь брехливу діяльність, а це людина, яка щиро хоче щось робити. І коли його партнер, який мав би це робити з іншого боку, як спеціалізована антикорупційна... Назар Холодницький, на ваш погляд. Так, Назар Холодницький, на його погляд, в першу чергу, можливо, робить якісь неправомірні дії, то він для себе прийняв рішення поставити принцип важливіше, ніж цей договорняк, пане який Юрій, завжди... Перепрошую. А завжди... тепер у цій ситуації, от якщо така логіка, яку ви зараз окреслюєте в ефірі Радіо Свобода, є вірною, партнером пана Ситника, світоглядним є Юрій Віталійович Луценко? Ні, це абсолютно інші речі. Це ніякі не світоглядні партнери. Це просто процесуальний керівник, який єдиний міг дати санкцію на те, щоб це відбулося. І я впевнений, що цю санкцію він не так просто давав. І я впевнений, що тут і наші західні партнери також тримали цю ситуацію під контролем. От, ну, всі ж чудово розуміють, що НАБУ дуже тісно співпрацює там з ФБР, наприклад, і з іншими правоохоронними органами. От, і дуже багато речей також важливо для наших партнерів, щоб ну, реально були в цих нових органах. Тобто, щоб була професійність, чесність, щоб не було внутрішньої корупції. І коли, я так розумію, це подання з'явилося у генерального прокурора, то інших дій він зробити не міг. Тому про ситуативний союз чи ситуативних соратників по світогляду тут не треба говорити. Я думаю, що, можливо, ще й клієнтом наступної влади, чи наступних, можливо, і цих самих процесуальних прокурорів, чи слідчих, чи детективів, ще можуть бути ті самі керівники Генеральної прокуратури з часом. Але чинний прокурор України, генеральний Юрій Віталійович Луценко, якщо все-таки Назар Холодницький втратить посаду керівника САП, ну, наскільки я розумію, поправити мене, якщо я помиляюсь, то тоді той же Ситник у НАБУ буде, ну, так чи інакше, в розслідуванні резонансних справ мати саме партнера Юрія Віталійовича Луценка. Це не зовсім так. Справа в тому, що існує наказ Генеральної прокуратури від 2016 року, де чітко написано про те, в який спосіб здійснюється загальне керівництво, підкреслюю, загальне керівництво, значить, спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, і там чітко зазначено, що в разі відсутності голови виконує перший заступник, а в разі відсутності першого заступника виконує його повноваження заступник. Тому це не зовсім так. От, хоча він як генеральний прокурор навіть зараз при наявності голови дійсно за законом має право перенаправляти чи перерозподіляти те чи інше питання, ту чи іншу справу на того чи іншого прокурора, визначаючи підслідність. Тобто, пане Юрію, ви вважаєте, Луценко не замінить Холодницького, що Холодницький втратить свою посаду в САП? Ні, я вважаю, що він не може його замінити по закону. От, тому що, незважаючи на те, що він генеральний прокурор, ми створювали, коли створювали незалежні антикорупційні органи, то структурний підрозділ, це важливо, Генеральної прокуратури спеціалізована антикорупційна прокуратура має величезну автономність і тому не може процесуально втручатися і не має права процесуально втручатися генеральний прокурор Луценко в питання, які стосуються підслідності САПу. Так, пане Юрію, прошу, обов'язково вам надам слово і Олексію Мушаку, він теж обов'язково візьме участь в нашому ефірі. Але спершу ще раз наведемо цитату того ж самого пана Назара Холодницького в інтерв'ю інтернет-видання «Українська правда». Він от обмалював, окреслив, скажімо так, розповів, як, власне, на його погляд, пана Холодницького, його прослуховували прямо у власному кабінеті керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Холодницький. Що вам показати? Де вам тут розстояли? Рибки не винні. Чим то акваріум? Не було б в акваріумі, було б десь інде, в годиннику, в лампочці, я там знаю, в дверях, в телевізорі, в Шевченка, от бачите, в портреті, Кобзаря, в Тризубі, в фікус, який обліз, в цьому, в прапорі, де-небудь, тут є де розвернутися, бачите.
Я не приніс його з собою, він тут був, і він державний, як і все тут, навіть оці, як мені казали, золоті причиндалі канцелярські, але все державне, оці інвентарні номера можете бачити. Ну, так розказав пан Холодницький в інтерв'ю «Українській правді», як його прослуховували прямо в кабінеті керівника САП. Долучаємо, як я обіцяв, до нашої розмови прямо в студії. Дуже дякую народному депутату від блоку Петра Порошенка Олексія Мушака. Вітаємо вас, пане Олексію. Ваша оцінка цього скандалу. Справа навіть не в тому, має рацію пан Холодницький, немає. Ми, знову ж таки, не судді, а взагалі. Наскільки тепер після цього взагалі дискредитовані і нові антикорупційні органи в Україні після такого от скандалу навколо Холодницького? Головне – боротьба з корупцією в Україні. Мені здається, що одним інтерв'ю не можна дискредитувати антикорупційний орган. Тому мається на увазі те, що навколо Холодницького відбувається? Чекайте, поки що ще нічого навколо Холодницького не відбувається, тому що те, що ми насправді знаємо, це інтерв'ю пана Ситника, це заява пана Луценка, інтерв'ю пана Холодницького. Якщо у нас інтерв'ю вже визначає легітимність чи нелегітимність того чи іншого державного органу, то так далеко зайдемо. Це раз. Друге, давайте все ж таки, коли будемо по фактам розмовляти, от тоді будемо казати дискредитовано, недискредитовано. Довіра і репутація, вона в тому числі заслужує ще через такі події. Коли є якби підозра, наприклад, пан Холодницький там сьогодні досить детально розказував, або точніше в інтерв'ю сьогодні з'явилося, він досить детально розказував от свою точку зору на ту чи іншу проблематику. Коли декілька людей так зійдуться, розкажуть свою точку на цю чи іншу проблематику, так може ми навпаки скажемо, окей, у людей є різні погляди на проблему. Таке може бути. Може бути. У вас в студії точно вже так. Хтось вважає, що це зелене за нами, а хтось вважає, що там написано «Ваша свобода». Кожного є своє право, да? На цей. Ну, просто це для глядачів. На акваріуму у нас немає в студії, зразу попереджаємо. Так, у нас акваріуму немає, да? Так. Тому давайте не чекатися. Просто я б так не робив. Розумієте, ми щось дуже швидко вже почали рухатися, настільки швидко вперед, що достатньо однієї заяви і все. Значить, немає жодної репутації. Але у чому є проблема, да? У НАБУ, у САПа, в тому числі в Генеральної прокуратури, так те, що дійсно запит на справедливість, він не реалізований. А те, що дійсно там по НАБУ, те, що каже Холодницький, так а де справи? І проблема ж не тільки в, там, наприклад, в антикорупційному суді, а, наприклад, по Аніченка ж історія в тому, що окей, людину звинуватили, зараз не можуть подати її в міжнародний розшук. Аніченка, мати пані Кадирову, була спроба екстрадувати її з Іспанії, іспанський суд відмовив. І там багато інших питань, що до якості роботи. От над якістю роботи треба більше працювати. Це ви маєте на увазі НАБУ в даному разі? Ну, НАБУ ж іде в зв'язці з САП, якби я ж їх не розділяю, вони ж розумієте, там не можна, щоб САП був хороший, а НАБУ поганий, або НАБУ хороший, а САП поганий. Вони або разом виграють, або разом підуть на дно. Ну от, не знаю, пане Олексію, може ви не чули, що казав ваш колега по парламенту Юрій Дерев'янко в нашій студії. От я повторю, пан Юрій поправить, знову ж таки, якщо я неправильно процитую. Президент України Петро Порошенко зацікавлений, так, у тому, щоб діяльність нових антикорупційних органів, скажімо так, отак виглядала, принаймні більше якісь суперечки, виходи на публіку, на допит, а результату нема. Правильно я спросував, пане Юрію? Я думаю, що ви правильно мене зрозуміли. Мало того, на превеликий жаль, він не зацікавлений в тому, президент Порошенко, не зацікавлений в тому, щоб боротьба з корупцією на всіх рівнях велась ефективно. Я маю на увазі і рівень НАБУ і САП, і рівень Генеральної прокуратури окремо, і навіть рівень і свободи, і права всіх антикорупційних наших активістів, от, які жодної копійки не отримують на це з бюджету. Громадські, звичайно. Так. От, залучаючи про це кошти донорів, отримуючи гранти, виграючи якісь там гранти. Але в своїй діяльності інколи є більш ефективні від монополії держави на боротьбу з корупцією. І коли ця ефективність загрожує, власне, тим людям, які сьогодні сидять, розподіляючи ці грошові потоки, вони вигадують різні дурниці, пов'язані з електронними декларуваннями, з можливістю їх переслідувати там юридично і так далі. І коли всі кажуть, слухайте, схаменіться, ви ж будуєте демократичну державу, а не тоталітарну. І не можна в демократичній державі такі інструменти застосовувати проти тих, хто контролює владу, а навпаки. Вони кажуть, добре, все скасуємо, все відмінимо. І сьогодні до обіду ми бачили, що в Верховній Раді відбувається. Не скасували е-декларування сьогодні нічого не скасували, не дали голосів БПП і Народний фронт, от, і хоча б голосніше за всіх кричали. А тепер, повертаючись назад до того, що ви запитали по Холодницькому і по Ситнику, ви знаєте, мені також не подобається, що ці наші новостворені органи між собою в такий спосіб виясняють стосунки, з одного боку. Але з іншого боку, я десь в душі підтримую Ситника, якщо він має більше інформації, принаймні те, що я сказав, спочатку ми чули на наших комітетах, на закритих засіданнях. А зараз, коли він відкрито вирішив не допускати тої практики,
яка 100% завжди була в Генеральній прокуратурі, де справи продавалися, де інформація зливалася. Це практика, це така, знаєте, традиція Генеральної прокуратури. Тому що 26 років боротьби з корупцією, в результаті викрадені мільярди, мільйони, купа грошей, ніяких покарань і так далі, так далі. От. І коли керівник одного з органів, який займається разом з САПом в цій справі, вважає, що це треба припиняти, якщо такі натяки є, і відкрито про це говорить, то це прогрес насправді. Тому що не так часто ви можете почути звинувачення в можливих зловживаннях такого рівня посадовців, як заступник генерального прокурора. Угу. Тим більше в окремій, автономній, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Тобто Холодницький, знову ж таки. Пане Олексію, так, перепрошую. Тому з цієї точки зору, внутрішнього такого очищення, якщо дійсно... Це плюс. Але тут має все відбуватися дуже відкрито. Дуже чітко, публічно і об'єктивно. Для того, щоб в нас тут не було пересмикування, для того, щоб ми тут не ставили оцінки і не судили в ефірах. А є кваліфікаційна комісія прокурорська, є певні процедури, але публічні. І це має бути швидко. Для того, щоб ця вся ситуація була цей. Має бути не тільки відсторонні, я вважаю, в таких випадках, якщо це буде доведено, я вже завершую. А тому числі і відставка, і крапка. Пане Олексію, ваш коментар, тому що сказав пан Юрій. Заяву мого колеги, пана Юрія. Я б насправді також хотів би, може, на цьому історичному моменті, щоб у нас в державі була одна людина, яка оце вирішує. Треба поборотися з корупцією. Значить, рубільник якийсь робить, і все, вся корупція пропала. Або там треба якесь питання вирішити, і все пропало. Просто коли президента Порошенка звинувачують в тому, що він одноосібно все ж рулить в державі, так це неправда. Він є в багатьох питаннях, які йому приписують, не зацікавленим. Він, можливо, має якийсь там вирішальний вплив, але те, що він однозначно все може вирішити в цій державі, зрозумійте, це є віра в доброго чи там поганого царя, який все вирішує те, що у нас існує. Життя воно більш багатогранне. Це раз. З приводу боротьби з корупцією, наскільки мені відомо, я читаю новини, то, в принципі, Генеральна прокуратура кожний тиждень там когось на хабарі. На жаль, я можу не на такому великому, вони там по закону можуть займатися тільки низовою корупцією, але там 1,5-2 тисячі доларів постійно або військова прокуратура, або Генеральна прокуратура когось ловить. З приводу того, що там пан, якщо є підозра до пана Холодницького, то він там повинен піти відставку чи не піти відставку. Розумієте, тут тонка така і хитка лінія, якби от заяви досить для того, щоб звинуватити пана Холодницького в тому, що він є там зло і реалізація попередніх практиків Генеральної прокуратури. Чи не досить? Я вважаю, що не досить, бо насправді там же повинна бути грамотна і хороша побудована доказова база. От проблема НАБУ, на жаль, в тому, що з доказовою базою у них поки що погана. І в тому, то, що каже пан Холодницький, так він же вказав на недоліки, насправді, які є в НАБУ, і пояснив, чому в нього там якийсь є там конфлікт, який я вважаю більше робочий. Тому що насправді НАБУ робить якийсь серйозний крок вперед, і в суспільстві підігріється очікування, що це нарешті щось відбудеться. А потім нічого не відбувається. І ситуація... Потім, вибачте, через брак доказової бази, зібране НАБУ, чи через суд гальмує потім? Дивіться, от по суду, розумієте, проблема ж Мартинінка в тому, що 2 роки тому назад він склав повноваження депутата, але ж там до суду тільки зараз доходить. То не тільки в суді є проблема. Те саме за Ніщенка, що справа в суд передана? Ну, коли Ніщенка поїхав з України? По багатьом іншим питанням, про які там... Пане Олексію, даруйте, сьогодні ви голосували за зняття е-декларування з громадських активістів антикорупціонерів чи ні? Я не підтримую зняття декларування. Моя позиція наступна, що це є проблема трішки перебільшена. Дуже коротко на цифрах. Є декларації, подають 816 тисяч держчиновників і громадян України. З там же вказується також і дружина, відповідно, там десь 1,5 мільйона, а минулого року 2,5 мільйона громадян України повністю відкритий доступ показали свої всі доходи, статки і все інше. В чому проблема для того, щоб ще там 100 або 200 людей якби також показали? Розумієте, є там 1,5 мільйона, да? І є там декілька сотень людей, які кажуть, що ми не хочемо відкрити показати. Пане Олексію, я перепрошую, ви вважаєте, умовно кажучи, пан Насіров, і як до нього не ставитися, пан Шабунін, умовно кажучи, це одне і те ж, так? Ви вважаєте, що патрульний поліцейський і, наприклад, низовий рівень чиновників і пан, ну, не про Шабуніна, про Насірова. Умовно. Да, але ви вважаєте, що якби люди, які отримують в тому числі там мільйонні гранти... Державні кошти, які проходять через Насірова і... Ні, тут підивіться, там же йде розмова про технічну допомогу. Я вам рекомендую, там є в законі написано про технічну допомогу. Да. Я вам дуже рекомендую розібратися, наприклад, з технічною допомогою. Кожного року Україна отримує на мільярди доларів технічної допомоги. Проекти йдуть, ну це офіційна статистика. Якщо
ви хочете знайти корупцію серйозну і велику, подивіться, що таке технічна допомога. І тоді якби наша дискусія просто-напросто припиниться. Зараз, пане Юрію, обов'язково... І декларування або показування своїх статків і доходів, і того рівня життя, це не є покарання, це є просто крок до прозорості. Нема чого боятися, правда? Так що, ну 1,5 мільйона людей не боїться. Але ви тоді проти президента Порошенка, він же пропонував зняти декларування активістів, ні? Ну, а у нас от БПП, я вважаю, що одна найбільш демократична фракція. Це раз. І друге, дивіться, от коли критикують там БПП про те, що вони там голосують чи не голосують, багато дуже мажоритарщиків не голосувало за це. Тому що, насправді, в суспільстві 99,9% громадян не вважає, що це проблема. І ви подивіться на будь-яке опитування, більшість скаже, що всі повинні декларувати. Ну, пане Юрію, причетні до державної політики. Дякую. Ну, пане Олексій, тут, чесно кажучи, трошки кривить душою, коли говорить про такі речі. На рахунок якихось там технічних допомог Україні. Це, знаєте, меми, які пишуть в адміністрації президента, щоб потім їх озвучували на ефірах. Значить, хочу вам сказати, що коли ви, наприклад, прийшли на антикорупційне якесь зібрання, семінар чи форум, чи щось, і отримали таку прекрасну ручку, як ваша тут написано, Радіо Свобода, наприклад, і так далі. То це означає, що по чинному закону, умовно, ви як учасник антикорупційного заходу маєте здати електронну декларацію. Це означатиме, що такі люди, які хочуть долучитися до цієї роботи, хочуть навчитися, хочуть розуміти, якими інструментами треба користуватися, щоб своїх місцевих корупціонерів виводити на чисту воду. І таким ковпаком, на ваш погляд. Так, звичайно. І це спеціальні такі закладені норми для того, щоб взагалі відлякувати, відштовхувати громадян України від активної громадянської позиції за контролю за владою. Пане Олексій, так, я зараз завершу. Тому, коли ми говоримо про те, хто має здавати ці декларації в першу чергу, закон передбачає, люди, які здійснюють важливе або особливе важливе вплив на органи державної влади і місцевого самоврядування. Це зрозуміло. Які приймають рішення по бюджетах, по землях, по грошах, нас, по пане Олексій, я ще перед тим, як ви почнете відповідати, крім того, що є позиція, принаймні задекларована Петра Олексійовича Порошенка, є позиція західних партнерів України. Вони проти декларування громадських активістів. Тоді Україна має йти і проти західних партнерів, на ваш погляд. Перше, з приводу того, що якщо прийшов на антикорупційний форум і отримав ручку, то повинен декларувати чи не повинен декларувати. Ну, подивіться роз'яснення НАЗК про тих людей, хто повинен декларувати. Якщо ви подивитеся, там повинні там багато вимог повинні виконуватися разом. Таких людей на всю Україну ще раз декілька сотень, не більше. Якщо ви подивитеся чітко. Тобто, ще раз кажу, в відкритому доступі 1,5 мільйона декларацій, умовно кажучи, 1,5 мільйона людей. А це стосується декілька сотень. Ну, це навіть не в тисячі разів, а в десятки тисяч чи менше. Друге, з приводу того, що контролювати людей, ті, хто приймає рішення, там, розподіляє бюджети, так тотально двома руками за. Тільки дивіться, знову ж таки, якщо говорити про те, щоб скасувати як декларування, то насправді його треба меншити там в 2-3 рази. Бо 800 тисяч людей подає декларацію. Перевірити це неможливо насправді, ну об'єктивно будемо казати. Це просто... Ну, даруйте, пане Олексію, договорю. Так от, якщо вже говорити про відповідальність, так давайте приберемо з низової ланки чиновників просто є декларування. Тому що це є стопором приходу нормальних людей на низові ланки в державну службу. Бо він починаючий там фахівець, умовно кажучи... Не треба перезавантажувати. Йому треба патрульну службу йти, так ніхто, може не всі готові патрульну службу йти, щоб все село знало, що в тебе є. Ну чому ж західні партнери наполягають? Дивіться, по західним партнерам. А отут я би сказав так, що західні партнери приділяють дуже багато уваги, взагалі, що стосується України, питанням, які взагалі не впливають. Корупція неможливе питання. Хіба? Ні, не корупція. Дивіться, от яким чином це сприяє чи не сприяє корупції? Ну, навпаки, якщо ми кажемо про прозорість, а що в громадському сектору немає, якби, ну скажімо, там дискусійних питань, що таке добре, що таке погано і по отриманню грошей. В технічній помощі, що немає проблематики. Пане Юрію, знаєте, я шокований. Мій колега дуже молодий депутат від БПП, але так говорить, ніби йому вже років там за 60, і в боці солені, вже знаєте, вариться там років 10, що найменше. От я шокований реально. Аргументація ваша, пане Юрію. Аргументація проста. Він з одного боку каже, яка проблема ще більше там 100 чи 200 людей декларувати, якщо і так мільйон декларує. З іншого боку, він каже, а навіщо так багато декларувати, якщо можна... Прибирати декларування, я треба з усіх тоді прибирати. А навіщо так багато декларувати, якщо можна прибрати там кілька сотень тисяч, які там на якійсь іншій ланці? Ну, послухайте, давайте ми визначимося взагалі. Логіка і філософія декларування дуже проста. Якщо ти маєш відношення до грошей, до прийняття відповідальних рішень і так далі, ти здаєш декларацію. Якщо ти навпаки контролюєш таких людей, це зовсім різна історія. Тому треба припинити. Пане Олексію, 5 секунд до завершення. Про чесність, якщо люди приймають участь в тому, що
той чи інший спосіб впливають на державну політику. Вони повинні декларувати. Там добре чесності, там маса інших. На жаль, час нашої дискусії з міжнародними депутатами Юрієм Дерев'янком і Олексієм Мушаком, вибачте, вичерпано. Дякую вам, друзі, за увагу. Привіт програму. Олександр Лащенко. Дякую.